Привіт усім, це Олексій Кроле. Як ви бачите, у нас меню стало кольорів збірної Румунії. Тож ми... Так, зрозуміло, чому голкіпер слабший стоїть. Та й захист теж. Ага, у нас зіграність вже 92. Непогано, непогано. Ну, будемо продовжувати награвати. Склади. Точніше, один склад. Сьогодні ми випробовуємо Парагвай. Або вони нас. Швидше за все вони нас. Оскільки граємо у себе вдома. Тож будемо вважати, що вони приїхали нас потренувати. While we have the most perfect day for you. A warm hello in every так, стадіон канамівський. Румунського національного стадіону нема в грі. Вже ми втратили м'яч. Добре, що захист у нас. Поки що безпомилково. Грає, і ось вже флангова атака. Не доходить м'яч до форварда. Гомес. Майже. Ох. Ой-ой-ой, який удар. Болута. Низом пробивав. Ну, звісно, тут мав відзначатися вже форвард, але... Голкіпер виявився сильнішим в цьому моменті. Так, щось у нас лівий фланг якось. Мовчить. Out to the left it goes. Sweat is good for it. Та що ж таке? Що за... Невлучання. Вже впритул розстрілював. Куди? Куди? О, знову який міліметро. Мені подобаються дальні удари румунів, але ж поки що всі повз ворота. Чи це один і той же б'є?
Так, спробуємо навісити відразу в майданчик. Ага. Бачимо, що з цього вийшло. Helps available out wide. Ех, треба було навішувати. Now the breakaway. Та що ж таке? That always looked inevitable. Всі чіпляють за м'яч, але не можуть втримати. Finds himself eased off the ball. And now they can launch a counter. That's just very well played. He can't hurt you with his back to goal, and he didn't go for the backheel. Відпустив далеко м'яч, і він став здобиччю захисника. Great strength, too strong for his opponent. It's a promising ball. He's dead. Has a hit! Ну капець! Вже обіграв голкіпера, все, але штанга, ну що ж ти будеш робити? Що ж ти будеш робити, га? Так, це захисник виносить м'яч. Знову захист відбивається. Here's the delivery. And shoots. Yes. Так, а вже перший тайм підходить до завершення. А ми ще досі не відкрили рахунок. Хоч і переграли, бачите. Позиційно 68 на 32. Але це не допомагає. Це не щастить нам у атаці. Romania really did turn up the tempo at the end of the half, and while they'll be disappointed not to have broken through, obviously the chances will come provided they can shape the shoot. Да ну ё! Капец! Front foot enforcement, pressure leads to mistake, leads to chance. Повз воротам, ну навіть кутового нема. You felt that was going somewhere, but they'll have to go again. Goes low. Небезпечно закидали там штрафний, але на щастя, не дійшов м'яч до нападника. So promising run he's making on the right. No foul, says the referee. Tries to get it forward quickly. Well, into the second half, and it's still goalless. Час робити заміни.
принаймні фланги. У нас вже видихлися. Romania making consecutive changes here. Та що ж таке, як не щастить? Не знав, що Парагвай такий сильний захист. Точніше, у нас такий незграбний напад. Well, we don't need to guess that they expect plenty of ball into the box. It's quite a crowd scene in the middle now. Well, it's a situation that requires resilience now and plenty of fighting spirit. It has to be matched. Almiron gets it back. Played out to the right. Cuts it back. Та що ти робиш? Хо-хо! Нарешті! Який красний гол! Хто це забив? Амдун? Хаджі? Так, Хаджі. Хоча не дарма ми його поставили. Декілька разів він промахнувся. З вигідних позицій. Але зараз... показав світового класу прийом і обробку м'яча. Так, що ж, приймав, наче закинув, полишив м'яч. Peter, they have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads to still deliver. Та ну що ти зупинився, диви. Ми вже... так, Хаджі помер. Як розрізав відразу трьох чи чотирьох наших гравців. Парагвай are actually displaying tremendous fighting spirit. There's a real belief that they can still have a say. Romania just have to run down the clock. Nice touch. Now it's Maxim. Maxim passes in a low one. Ech. Gomez knocks it away. And it's played forward. Board shows there will be three extra minutes. It's a good foot in there. Та диви, як. Good use of his strength there. Ка боротьба. Refuses to be outmuscled. Які ціпки парагвайці. Але ми досягли свого, мінімально, але перемога. Трохи збільшили своє володіння парагвайці, але так і лишилося, більше 60. Так, не знаю, як зі Швецією буде. Може бути або дуже легко, або дуже, дуже складно. Так, знову пироті хочуть купити.
то вже з наступного разу будемо за це переживати. Зараз лише на збірні зосередимося. Поставити знову хаджі. Так, забагато жовтого в цій грі буде, але у шведів є ще й синє. Сподіваюся, буде неважко розрізнити. Також кольори України. Цьому дуже багато схоже. Промахнувся, точніше, не дійшов. This must be amongst the favorite arenas of supporters all over the world. It really does have a very special feel to it. М'яч. And if you did just miss it, з ноги зняли. Ну, так і примусили шведів знову вибити. Floats one over. Done very well to intervene. It's on a plate. Кажу, що good challenge. He just stood на тарілочку велику, але не скористався цією. Well, he doesn't need a second invitation, even from that range. Можливістю наш форвард вирішив туди далі відпасувати, і бачимо, що все вийшло. Не встигав там. Well, there's a lot of movement there. Гостру передачу. You can certainly see that. Well, I think it's a move to open the game up. Правий вінгер атакувальний. Just getting a runner through the middle now. Тому м'яч став легкою здобуччю захисників. Hit into the middle. Капець! Ну що за дурня? Як по-дурному пропустили м'яч. Ще подивіться. Захист замість того, щоб вибивати. Блокував добивальники. Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here. Can he deliver? Out to the left it goes. Ball swung in. Timely intervention. Ах, не вийшло. Ще дивіться, як грається шведи. В своєму штрафному. Ух. Та що ж таке? Наче в живот от буде завершальний удар, але все ніяк не трапляється.
Нарешті виколупили. Ні, так ми не обіграємо. Треба щось нове вигадати. Та що ж таке? Геть розгубилися, я бачу, наші гравці. Після пропущеного м'яча. Проходив повз стійку. М'яч. Дивимося ще. Забагато, в принципі. Їх і ближче до стійки вдарити. А, до речі, за шведів грає наш. Голкіпер. Ольсен, тому може він і так добре знається, як організовувати захист від свого ж тренера. Not the most convincing of displays. They could certainly do much better than this. They'll want to keep things simple, build up their confidence, and not rush into mistakes. So we're just settling back into this second half. Romania need to get the balance right to sort this out. Ambition must be complemented by just the right amount of caution, and I think the more experienced players can oversee that. Good idea, just poorly executed. It's a good run down the right. Where could this lead? Та що ж таке? Battles to win it back. Уже куди подівалася вся наша зіграність, а? Та що ж ти стояв? Across the field it goes. Some good play on the left-hand side now to profit from it. Plays it out to the wing. Foot in. Sweden have a free kick. Такі фол нам зарахували. Нам треба кардинально міняти щось у грі. Так, ну, Максим непогано зайшов минулого разу. Romania making another change here. Well, the referee's seen the board, and he's going to allow a double change to go ahead now. Gets up to head it! Ох. Can he shoot? Я розумію, це голкіпер дуже невпевнено грає сьогодні. Look at the defender bombing forward. Romania are definitely going about this the right way. Hitting hope is just about the sum of it, isn't it, Jim? Well, there's no two ways about it. This is what they have to do. Та що ж ти так? Капець. And the weighted pass just brushed off the ball there. Ось. Lovely control. He made it stick with an excellent touch.
Oh, time for changes on both sides, actually. Great strength, too strong for his opponent. Що це був за навіс? And now they can launch a counter. Out to the left it goes. Ой-ой-ой, все. О, тепер потягнув. В простих ситуаціях. Тупив, а тут потягнув. Вперед. Так, хто у нас ще? Ага, Марін вмер. Це більш нема замін. Romelia making consecutive changes here. Well, he's worked so hard for his side, as you would expect, but he couldn't help notice that he was starting to labor a bit, so it's no surprise. Ну що це був за запас? Look, with time running out, they have to get the ball in the penalty box, and if it means a long punt, then so be it. They've got to give themselves a chance. Думаю, що все вже. Hoists it forward, cuts it out. And it's Radu. Та ну капець. Ж готові були замкнути цей простріл. Але я натис слабкий. Курви, притримали. So it ends 1-0, an enthralling game and an agonizingly narrow defeat. Наша нереалізація тепер нам відгукнулася. Фу, а наступна серія відразу почнеться з кубка. Добре, на цьому завершуємо серію. Дякую за увагу. Це був Олексій Кролий. Вболівайте за наших.